Вечером субботы в районе села Нестеренки столкнулись 4 машины. 2 грузовика ДАФ и Ивэка, «Газель» и ВАЗ 6 модели. В результате одна фура перевернулась, вторая съехала в кювет. Женщина, пассажир шестерки, погибла. По механизму попередньо встановлено, що автомобіль ВАЗ допустив зіткнення з стоячим на узбіччі автомобілем «Газель», внаслідок чого пасажир автомобіля ВАЗ, жінка 66-го року народження, від отриманих травм загинула на місці пригоди. Водій вантажного автомобіля ДАФ, аби уникнути зіткнення з цими двома автомобілями, намагався об'їхати, виїхав на зустрічну смугу, зіткнувся з зустрічним автомобілем «Івеко». Серьезные травмы получил и водитель ДАФа. У мужчины переломы конечностей и многочисленные ушибы. В воскресенье днем на этой же трассе столкнулись ГАЗ-53 и Kia Cerato. И водитель, и пассажир Kia от полученных травм погибли на месте. Грузовик сложило пополам, водителя зажало в кабине. Пострадавший был доставлен в больницу в тяжелом состоянии с открытым переломом ноги. Авария произошла на полосе ГАЗа. С какой скоростью двигался Kia, устанавливать предстоит экспертам. Враховуючи те, що пошкодження транспортних засобів досить серйозні, як легкового, так і вантажного автомобіля, також враховуючи те, що вантажний автомобіль був з вантажем дров, автомобілі серйозно пошкоджені і травми у учасників несумісні з життям легкового автомобіля. На спідометрі легкового автомобіля Kia Cerato стрілка зупинилась на відмітці майже 220 км на годину. Чи це була дійсно його швидкість на момент зіткнення? Кроме автотехнической экспертизы, следователи ждут и результаты судебно-медицинской, по результатам которой можно будет судить о состоянии водителя на момент ДТП. Галина Шподарева, Владимир Борох, агентство телевидения «Новости».